Дійсно, от на тлі загроз про можливу ядерну атаку українці навіть шукають можливості, як берегти собі життя, і росіянам треба готуватися, бо цей удар, якщо він відбудеться, то він понесе шкоди для всього світу. Один, до речі, із найголовніших засобів профілактики – це таблетки йодиду калію, якщо ви ще не знали про це. Але цей препарат важливо приймати виключно за порадою лікарів, і тільки у тому випадку, якщо катастрофа вже сталося, тобто не перед нею, а вже після. Як не нашкодити собі за умов ядерної загрози, розбирався наш колега, наш ведучий Сергій Одаренко разом із лікарем сімейної практики Віталіною Олещенко. Тож, будь ласка, до вашої уваги. Профілактика до того, як це сталося, вона не потрібна і вона буде дуже шкідливою для організму людини, тому що... Для того, щоб відбулася йодна профілактика, потрібно прийняти дуже велику кількість калію йодиду для того, щоб захистити щитоподібну залозу. Калій йодид буде накопичуватися в щитоподібній залозі і не натягувати на себе таким чином той радіоактивний йод, який може бути в вигляді пилу діставатися з повітря, коли станеться ця катастрофа. І саме тому ми приймаємо калій-йодид тільки після того, як сталася ця катастрофа. За 6 годин, поки дійде хмара, і після 6 годин, після того, як ця хмара вже була. Після 24 годин, наприклад, вже оповістили, в нас є 6-12 годин для того, щоб це зробити. Коли пройде 24 години, вже приймати калій-йодид буде не потрібно. Хочу наголосити, що прийом препарату калій-йодид – він потрібен лише людям до 40 років. Лише. Якщо ми говоримо про осіб більше 40 років, таких людей щитоподібна залоза вже гірше накопичує радіоактивний йод, і тому така профілактика для людей старших 40 років не потрібна.